Вітаємо вас! Приєднуйтесь до вивчення танця сальса на телеканалі Тера у програмі «Крок за кроком». І сьогодні ми вивчаємо нову варіацію – кросбоді-лі з поворотом партнерки ліворуч та праві повороти для партнера і партнерки. Розпочнемо. Базовий крок. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. Продовжуємо кросбоді-лі. П'ять, шість, сім. При цьому ми будемо обертати партнерку ліворуч. Раз, два, лівою рукою обертаємо партнерку. Три. Далі. Закінчуємо поворот. П'ять. Партнер піднімає свою ліву руку долонею догори і обертається праворуч. Шість, сім. Руку залишаємо угорі. Це буде сигнал для партнерки, що в неї теж буде поворот. Раз. Обертаємо партнерку. Два. Три. Коли закінчуємо поворот, руку партнерки праву кладемо собі на праве плече. І знову базовий крок. П'ять, шість, сім. Раз, два, три. Кросбоді-лід. П'ять, шість, сім. Раз, два, три. Правий поворот у партнера. П'ять, шість, сім. Обертаємо партнерку. Раз, два, три. Повертаємо праве плече вперед і кладемо праву руку партнерки собі на плече. П'ять, шість, сім. Для вас, дівчата, на всіх поворотах ліву вільну руку тримайте на рівні діафрагми. Продемонструємо це на кросбоді-ліді. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять. Далі обертається партнер, шість, сім. На обертанні праворуч для партнерки вона теж тримає руку. Два, три, п'ять, шість, сім. Продемонструємо цю варіацію під музику. Раз. Раз. Кросбоді-лід. Раз. Правий у партнера. Правий у партнерки. Змінюємо руку і кросбоді-лід. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Кросбоді-лід. П'ять, шість, сім. Раз, два, три. Обертається партнер. Партнерка. Ну що ж, вивчайте разом з нами танці на телеканалі Теро у програмі «Крок за кроком». А на сьогодні наш час вичерпано. Побачимось. The stars.